значить, причіпляємо вивіску нашого охотколектива БМРТ «Бурівське мисливець». Для браконьєрів дорога закрита, межі господарства видно, виділено ось. Пожалуйста, жовтим, на жовтому фоні чорним написано. Ті, хто погано бачить, я думаю, добре буде видно. Так що дивіться, будьте уважними, поважайте природу і полюйте згідно з правилами закону. Межі БМРТ «Мисливець». Повністю Бурівський район, тільки права сторона Оскола. На лівій стороні в нас іде Хантер, а в нас мисливець на цій стороні. Ну і межа Донецької Харківської області якраз ми встановили це на... Да. Тут Піскорадьківська сільрада, це виходить четвертий обхід, це наш. Ми тут займаємося воспроизведенням і увеличенням поголов'я всякої живності. Все, всім пока, всім удачі. До свидання, приїжджайте.